течение совершил, веру сохранил. А теперь готовится мне венец правды, который даст мне Господь, праведный судья, в день тот, и не только мне, но и всем возлюбившим явление Его. Слава Богу, братья и сестры! Сегодня мы собрались в цей вечерний час в домі молитви, як одна сім'я і родина, вокруг нашої родини Федорчуків. З приводу переходу у вічність дорогого нашого брата Петра. Не так давно брат Петро, стоячий тут за кафедрою, робив звернення до народу в коротких словах. І пройшло 3 дні, навіть 2 дні, в середу, 17 лютого, в госпіталі, вокруг окружаючої родини, брат Петро відійшов у вічність. Перед тим прийшов до його лікар і запитав його: «Чи вам страшно?» Він сказав: «Ні, мені не страшно». А потім через чуть-чуть часу він каже: «Я бачу ангелів». Його питають: «А які вони?» А він каже: «Отакі, як малюють. Отаких я бачу ангелів». І через декілька хвилин відійшов вічність. Тому-то, дорога родина Федорчуків, від імені моєї сім'ї, від мене особисто і від нашого участка, Анна Феодосівна, діти, внуки, правнуки, родина, близькі, прийміть глибоке співчуття з відходом дорогого вашому серцю чоловіка, тата, дідуся, близького, знайомого. Ви знаєте, браті і сестри, брат Петро, він був дуже простою людиною. І багато потрудився на землі. Там, де треба було летіти, він летів. Де не можна було летіти, він їхав. А де не можна було їхати, він йшов пішки, долаючи кілометри. Прийшлося ночувати в різних місцях, на вокзалах, в різних людей, в різні обстоятельства. Коли я був в його домі з братями, він розказував про свою місіонерську працю. І що мене здивувало, коли я розмовляв з родиною, оказалося, що він це все конспектував. Конспект за конспектом він конспектував про своє життя. І коли родина читала, дивувалася з деяких моментів, які він описував про своє життя. Але брата Петра нема, він відійшов у вічність. Анна Феодосівна, дорогі діти, рідні, близькі, ваш тато, ваш родич залишив приклад, як треба жити, як треба трудитися і як треба вмирати. Браті і сестри, я хочу вам сказати, що, можливо, перше в моєму життю ось такий відхід нашого другого брата Петра, так як він відійшов від цієї землі. І ось цей відхід останеться нам в пам'яті, а також відійде в історію. Тому-то, дорога родина, ми бажаємо вам утіхи від Господа. Нехай Господь Святим Духом невидимим образом коснеться вас і дасть вам мир в вашому серцю. Утішить вас у ці скорботні дні. Хай Бог потішить вас, сестра Анна. Нехай він подобно, як він підійшов до учнів, які йшли до Емауса. І коли він підійшов, почав спілкуватися з ними, їм було легко.
Хай Господь і Святий Дух утішить вас. Ми, вставши наші ноги, помолимося і попросимо Божого благословіння ось на це служіння. І попросимо утіхи для родини Федорчуків. Молимося. Амінь. Отець Небесний, в ім'я Ісуса Христа. Глорі скеремілі щеда геде глоріса, фареміне геде глаудеса, мій Дух Святий. Аллилуйя тобі, Ісус! Слава тобі, Господь! Слава тобі, Господь! Слава тобі, Господь! Слава тобі, Господь! Аллилуйя тобі, Ісус! Лорі скеремілі щені глаудеса, ремене щета, глоріса, фареміне глаудеса, мій. Аллилуйя! Аллилуйя тобі, Ісус! Слава тобі, слава тобі, слава тобі, слава тобі, слава тобі, слава тобі, Господь! Ава, Отче Господь, слава тобі, слава тобі, слава тобі, алелуя, лорі, скеремілі, щиремілі, глорі, сафлайліц. Ава, Отче, Дух Святий, слава тобі, Господь. Благословен ти, Бог, ім'я Твоє святе, слава тобі, Господь, Боже мій, Дух Святий. Алелуя тобі, Ісус, Господи. Отець Небесний, я дякую тебе. Дякую тобі, Господь, за цей вечірній час і за цей весь народ, який прийшов в цей вечірній час. Час печалі і траура, Господь, щоб розділитися траурне служіння з родиною Федорчуків. Боже, був час, коли ти дав брата Петра. Господи, він народився на цій землі, прожив своє життя, і ти його покликав, ти його взяв в свою оселі, Господь. Господи, але родина, дружина осталась на землі, Господь Боже мій. Я тебе прошу в ім'я Ісуса, Господи, утіш їх у ці часи, Господи, в цьому служінні. І завтрашній день, і протягом днів, Господь, хай Твоя утіха, Господь Боже мій. Хай Твій мир, Господь, наповнить дні їх в ім'я Ісуса Христа, тебе прошу. Господи, Боже мій. Брат Петро жив на землі і ставив приклади, як ми маємо жити і поступати. Господи, скільки через нього ти зробив праці, скільки свідоцтв, Господи, Боже мій, за нього прийшлося чути, Господь. Боже, і ти його покликав. Господи, благослови нас. В цьому служінні благослови всіх, хто буде участвувати в цьому служінні, Господь. Ми все доручаємо святі Твої руки, Господь. Но не нам при цьому всьому, но імені Твоєму належить слава, честь і поклін. А Ти будь прославлений, Бог Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Шановна родина, родина Федорчуків, брати і сестри наші, перш за все, я хотів би висловити вам глибоке співчуття від себе, від моєї сім'ї, а також від хорового відділу нашої церкви. Світлана є членом нашого хору, і ми виражаємо вам глибоке співчуття з приводу відходу вашого тата. Зараз ми будемо співати пісню. Брат Петро був невтомний працівник на ниві Господній, і родина, тобто сім'я, попросили, що ми перед початком цього служіння заспівали пісню, яка була одна з його любимих пісень, приспів якої говорить так: «Єсть роботи, очень много, но жнецов на ниві мало». Пісня називається «Торжество Євангельська правда».
Дорогі брати і сестри, читаю місце Святого Писання, Пісня євреїв 13:7, котре навчає нас: спогадуйте наставників ваших, що вам говорили Слово Боже, і дивлячися на кінець їхнього життя, переймайте їхню віру. Сьогодні в цей вечір наше служіння буде служінням спогадів одного з подібних наставників, брата Петра Васильовича Федорчука. Думаю, Бог не прогнівається, якщо ми сьогодні проведемо це служіння саме таким чином, служіння спогадів. Ви знаєте, сьогодні такий сумний для нас час, особливо для родини. Але ви знаєте, я хочу сказати для вас, що дуже часто люди на таких служіннях виражають, що співчуття про втрату, але я хочу сьогодні сказати, що ми нікого не втратили. Просто хочу сказати, що Бог забрав від нас дорогу людину і просто для нас родини не дав шансу, щоб він залишився на землі. Ми згодилися з волею нашого Небесного Батька і дозволили забрати його в небесні оселі. Звичайно, нам сумно. Я думаю, що сумно і багатьом із вас. Ще вчора, хіба місяць назад, не скажемо, що це вчора, Петро Васильович рвався на місію. Я пам'ятаю, я сидів біля нього на дивані, говорив з ним, згадував про його здоров'я. Воно на той час було ще трошки краще, було здоров'я. А він, не мов би, мене й не слухав зовсім. Я говорив про життя, і він говорив про одне село Кошів. Я навіть не знаю, де воно знаходиться на Україні. І він ось так розмовляв зі мною і говорив, навіть які слова він буде говорити до тих людей, які ось в тому селі зійдуться на євангелізацію, там продовжується місія. Ви знаєте, я на нього сердився трохи, бо ж бачив його здоров'я, хоч я сказав, що воно на той час було набагато кращим. Таким наш був тато завжди. Він завжди рвався на місію. Навідавши нас у цей сумний час, ви, наші друзі, наші рідні, нас зріднила кров Ісуса Христа, можна сказати, позбавили нас такої можливості, в нас немає такої потреби говорити щось особливе про нашого тата. Я думаю, скільки дасть нам час, дозволить час, ви самі будете свідкувати про нього. Хоч, звичайно, ми теж будемо, родина буде згадувати нашого тата, про те, який він був в нашому житті. І я хотів би, щоб у визначений час, який буде даний вас, для вас, щоб ви просто не говорили якихось таких, по-простому сказати, захмарних слів, дуже розхвалювали нашого тата. Просто я просив би вас згадати реальні моменти вашого життя, де ви з ним зустрічалися, які події вас об'єднували. Я думаю, що цього буде достатньо для вашого свідчення. І тому я сьогодні просив би, щоб
першим до мікрофона вийшов брат Василь Полівода. Він скаже слово від своєї родини, яка одна з найбільше жертвувала на місію брата Петра Федорчука, особливо при початках його служіння місійного. За ним слово свідчення поділиться Василь Васильович Мороз, племінник Петра Васильовича. Після нього сестра Семенюк Люся продекламує вірш. За нею скаже слово свідчення пастор церкви Спринговлай, весна життя Віталій Іванович Сад, наш земляк. Він поділиться з нами своїми спогадами також. Після нього виступ буде мати пастор церкви Віфанія, штат Каліфорнія, один з пасторів церкви Віфанія, де старшим пастором Леонід Бондарук, Петро Корнієвич Тарасюк і пастор місцевої церкви також Ковальчук Борис. Після чого хор місцевої церкви виконає пісню. Дуже прошу всіх виступаючих, ми дуже обмежені часом. І тому для виступу 3-4 хвилини, будь ласка, ми не можемо більше дозволити ні собі, і також і вам. Я дуже прошу вас притримуватися цього регламенту. І тому я прошу, щоб брат Василь Полівода першим почав своє слово. Шановні присутні, я разом з вами хочу сказати слава нашому Господу. Сестра Аня і вся ваша родина, всі діти брата Петра Федорчука, я не буду перераховувати вас поіменно. І ви знаєте, ви для нас в якійсь мірі стали, ну, ближчими і ближчими. Знаєте, ми не є з родиною Федорчуків в таких, знаєте, кровних відносинах, родичі. Окрім ми є в крові Христа, є рідні. Але за час, коли ми знали їх, брата Петра особисто, їхню сім'ю, через ті справи, які Господь допоміг разом робити для діла Господнього. Ви знаєте, ми якось так порідніли, коли я зустрічаюся з їхніми дітьми, з брата Петра дітьми, або ж і внуками. Вони якісь, знаєте, близькі, так як рідні люди. Ви знаєте, я хотів би виразити вам співчуття від моєї дружини, від нашої сім'ї і також від нашої родини, Полєводів. Ви знаєте, сьогодні, як брат Петро переді мною сказав, що ми нікого не згубили. Дійсно, ви знаєте, коли я дивлюсь на вашу присутність, многолюдне зібрання, це говорить про те, що сьогодні ми проважаємо останню дорогу не просто людину, але, можна сказати, чоловіка з великої букви. Хоч, може, він незамітний був і, може, не був такий, ви знаєте, якийсь оратор, щоб говорити до людей так сильно, щоб, знаєте, багато, може, знало за нього, але діла його говорили дуже багато. Знаєте, мені пощастило теж їздити з братом Петром на Україну. Це пройшло, напевно, 15 років назад. Це були такі перші його поїздки. Я пам'ятаю ці моменти. Ми поїхали з моєю сім'єю, дружина, наші діти разом, брат Саша Федорчук, їхній син, мав таку поїздку, якщо я не помиляюсь, напевно, нас 12 поїхало тоді. І ми їздили по Україні, були на Одещині, проїхали багато ми місць і заїхали ми на Київську область, де працював дуже багато брат Петро Федорчук. Знаєте, коли я наблюдав за цим чоловіком і не раз думав, він міг так, як багато людей, тих старших людей, хто приїхав в Америку, і, можна сказати, заспокоїлись, тому що нема, знаєте, такого домашнього хазяйства, за яким треба ходити, не треба якесь поле переживати. Але цей чоловік старався поїхати і зробити добро людям. Це було під весну. І ви знаєте, коли ми проїжджали по цих селах, і, ви знаєте, це було десь перед 8 чи після 8 березня, і коли там сільська рада виділила дрова для одиноких жінок, і вони так привезли, поскидали їм біля їхнього подвір'я, то брат Петро заботився, щоб ці дрова були порізані,
Він знаходив людей, знаходив, чим їх порізати, щоб вони були порубані і складені, щоб ці люди могли користуватися цим. Ви знаєте, ми провідували багато одиноких жінок старшого віку із такими пакетами продуктовими, святкували їм. І мали вечором зібрання. Ви знаєте, це невтомна людина, яка спішила зробити добро. Я буду спішити і прочитаю одне місце Слова Господнього. Я знаю, що дуже велика, гарна родина і буде багато учасників, і тому буду читати тільки одне місце Слова Господнього. Це Екклезіаста, 9 розділ з 10 віршу. «Все, що може рука твоя делать по силам, делай, потому что в могиле, куда ты пойдешь, нет ни работы, ни размышления, ни знания, ни мудрости». Ви знаєте, я знаю, що багато місць сьогодні брати будуть читати, нагадувати для нас, але мені положилось прочитати оце якраз місце. Брат Петро це дуже чітко знав, що за життя, коли людина може ще щось робити, вона це робить, і він міг це зробити, він робив, що могла рука його. Ви знаєте, може там десь такі села, що не дуже хтось заїжджає з таким, знаєте, більшим місійним, може, гуртом, але він знав ці села, він ходив по їх пішком, він знаходив якийсь транспорт, чи це зима, чи це літо, чи це весна. Яка б це не була погода, він ходив, він їздив по цих селах і трудився. Ви знаєте, сьогодні ми не говоримо для брата Петра, або ж, як брат Петро сказав переді мною, що ми не хочемо говорити якісь слова придумані або завищені. Ми говоримо те, що ми наблюдали, те, що ми бачили, коли ми були разом з братом Петром. Ви знаєте, дав би Господь, щоб таких людей було більше і більше. Знаєте, одна пісня каже: «Спішите зробити що-небудь хороше во ім'я Господа, мої друзі». Ви знаєте, він спішив це зробити, тому що він знав, що життя людини на цій землі не таке довге. Його не можна розподілити і, знаєте, пожити скількись багато років для себе, а потім запланувати щось інше. Ми не знаємо. Ми не знаємо, чия черга слідуюча. І тому сьогодні я хотів би, щоб всі ми зрозуміли, коли ми проважаємо в останню дорогу таких хороших людей, щоб ці уроки, які ми можемо взяти з їхнього життя, щоб ми могли засвоїти і в своєму житті теж робити подібне, що нам Господь допоможе, як ми зможемо, як тут написано, що може наша рука, хай Господь вас всіх благословить, потішить, дорога родина. Ви знаєте, ми радіємо від тих моментів, коли ми не раз чули, як брат Петро розказував про свої поїздки із-за цієї кафедри. І казалось, це очередна поїздка. Брат Петро захотів і поїхав, захотів, приїхав. Це було, але вже це закінчилось. Закінчились його молитви. І, ви знаєте, їх не буде хватати для вас, рідні, дітки. Вам буде завжди думати, що він десь є. Якийсь відрізок часу, ви знаєте, коли ми тираємо наших рідних, або вони підходять з цієї землі, нам кажеться, що вони десь рядом є. Але реальність говорить про те, що він відійшов від нас. Хай Господь вас потішить, йому хай буде слава. Амінь. Дорогі брати і сестри, присутні, я хочу разом з вами сказати слава Богу. Слава Богу за те, що ми мали можливість бачити і жити разом з таким благословенним братом, для мене дядьком Петром. Сьогодні я хочу висловити слова співчуття від нашої родини, родини Мороз. Мій тато є ріднім братом Петра Васильовича. Хоча, як вже ми сьогодні чули, нам може бути тимчасового жаль, ми можемо мати деякі важкі моменти, але ми пам'ятаємо, що ми
маємо надію на зустріч. На зустріч з дядьком, з братом Петром. В першому посланні до Солунян, в 4 розділі, є такі слова, які дають нам надію про те, що ми зустрінемося. І я хотів би сьогодні свідчити якраз про цю надію на зустріч. Знаючи, як дядько Петро любив проповідувати, я можу впевнено сказати, що він хотів зустрітись в небі з всіма людьми, які він тільки бачив. Я сьогодні бачу дуже багато нас тут присутніх, але життя дядька Петра показує, що він хотів кожного, кого він зустрічав, кого він бачив, і він шукав, щоб зустріти і розказати людям, щоб мати ту зустріч на небі. Тому я хочу сьогодні про це свідкувати. Я хотів би розказати деякі приклади, які я мав можливість бачити в житті дорогого брата Петра. Пам'ятаю, коли ще я був дуже молодим на Україні, ще в 90-ті роки, дядько приїхав на місію. Ми ще жили на Україні. І якось одного дня, ще так зранку, дядько прийшов і говорить до мене, мені було, напевно, років 12-13. Говорить, ми сьогодні з тобою поїдемо на місію. Я кажу, я ніколи такого не робив, не знаю. Він каже, не переживай, я тебе навчу, будемо проповідувати. Візьми ще когось своїх друзів. І він говорив, що він вже знайшов, хто буде співати. І говорить, я вам покажу. Ми, будучи хлопцями молодими, не змогли відказати і взяли велосипед і поїхали до сусіднього села. Говоримо, дядьку, що нам робити, як ми будемо проповідувати людям? А він каже так, ви ідіть в кожну хату, кожну вулицю, він нас по два оприділив на кожну вулицю, і говорить, ідіть в кожну хату і говоріть, що о 6-й годині вечора біля такої-такої сім'ї, біля їхнього дому будуть проповідувати про прощення гріхів. Приходьте і почуйте Євангеліє. Ми послухали його, і за години-дві ми пройшли село. Не знаючи, що чекати, як воно буде. На вечір зібралось людей з 50. І було дуже-дуже добре зібрання. Декілька людей вийшло, з'явило бажання, що вони хочуть покаятись. Для мене це був і лишається, напевно, один з таких найбільших прикладів, який вплинув на все моє життя. У мене в житті з сторони мого тата були два дядьки. Дядько Іван і Петро. І як коли я про них згадую, це найбільші приклади християнського життя, реального життя. Приклади, які я згадую, не завжди вони були ідеальними прикладами християнина, але це було реальне життя, в якому я бачив, наскільки легко можна проповідувати ту Євангелію для людей, наскільки легко можна приміняти Слово Боже в повсякденному житті. Другий маленький приклад я хотів згадати, це від мого тата, який нагадав мені, коли ми говорили на днях про дядька. Коли одного разу вони повертались, коли вони відвідували одного з братів, і після відвідин вони виїхали з села, і дядько до мого тата говорить, поїхали, в нас ще є деякі справи. І з слів тата, вони ще не виїхали з села, побачили, що пастух пасе корови на лузі. Дядько говорить, зупиняйся тут, отут наша робота. Тато говорить, як? Каже, от є людина, їй потрібно засвідчити, вона повинна знати про Христа. І дядько взяв час, він вийшов до пастуха, якому не було куди йти, бо корови його там. І дядько свідкував про Христа, дядько свідкував про те, що він хоче з цією людиною зустрітися на небі. Це для мене це величезний приклад. Для мене це... Я рахую, що я щасливий, я благословений, що я мав в житті такий приклад, як мій дядько, як дорогий брат Петро. І дозвольте, я ще прочитаю з слів мого тата одне місце священного писання, яке дядько дуже любив.
Це записано в Євангелії Марка, 16 розділом, 15 і 16 вірш. «І сказав їм, ідіте по всьому миру і проповедуйте Євангеліє всій тварі. Хто буде вірувати і креститься, спасен буде, а хто не буде вірувати, осужден». Ви знаєте, нам може бути сумно, коли ми втрачаємо людину, але ми маємо надію на зустріч в небі. Дорогі близькі, рідні, нехай Бог вас благословить, нехай Бог вас втішить. Пам'ятайте, ми зустрінемося з дядьком, з татом, з другом, ми зустрінемося на небі. Нам сообщили, что не стало брата, что брат любимый в вечность отошел туда, где нету стрелок циферблата, где жить святым в общении хорошо. В один из дней незримый голос Божий провозгласил: «Зайди, мой раб, сюда!» И вот дела земные подытожил, он дух и душу Господу отдал. Посредством смерти, сбросив плоти узы, покинул землю верный раб Христов. Как победитель вместе с Иисусом, он разделяет царственный престол. До воскресения хижину оставил, душою брат вознесся от земли, и в Иисуса веруя во славе вошел в небесный Иерусалим. Как только сердце биться перестало, остановился размышлений пульс, вошел туда, где расписным кристаллом сияет словно правды Иисус. А мы идем по жизненной пустыне, могильный холм встречая, как бархан, поем о том, что многие святые уж перешли к бессмертным берегам. Нам сообщили, что не стало брата, что брат дышать и мыслить перестал. Но смерть для нас лишь смена адресата земного на обители Христа. Дай Бог услышать нам в последний вечер: «Зайди сюда, благоразумный раб, и отойти таинственную вечность, как вверх летит космический корабль. Ушел еще один небесный житель в отцовский дом, где душам хорошо. А вы, живые временно, решите, что будет с вашей вечности душой. Ушел туда, где не грозит усталость, туда, где нет потребности в часах. Одной свечой земля беднее стала, одной звездой богаче небеса. На город тихо опустился вечер, но скорбей и похорон устав, мы скажем брату нашему: до встречи у ног святых воскресшего Христа. Пусть плоть и тленная смерть разрушит здание, но жив Христос, за нас вкусивший крест. Любимый брат, мы вечны, до свидания. Христос воскрес, воистину воскрес. Аминь». Слава Богу, брати і сестри. Перш за все, шановна родина, прийміть наше співчуття від моєї сім'ї, від нашої церкви. Це перше і дуже важливе, тому що ми сумуємо разом з вами, ми розділяємо ваше горе, воно тимчасове, воно загоїться. І я бачу, що лейтмотивом цього вечора
пам'яті нашого брата Петра є його месійне життя, його месійна праця на Неві Божій. 1964 рік, 52 роки тому назад. Я зараз із висоти сьогоднішніх днів, з цієї позиції, сьогоднішніх років, не знаю, чому так, але Бог побуджує брата Петра, і він знаходить нас, двох молодих людей. Є такий районний центр невеличкий на Поліссі Ровенському, Володимирець. Я з цим моїм другом, ми дружили з самого дитинства, з школи. І тільки починалась наша юність, юність нашого життя. І Петро, вибачте, що я так скажу, але він вривається просто в нашу юність. Він запрошує, він нам розказує про Бога, розказує про Ісуса Христа, про Його жертву, про кров, про спасіння, про небо. Запрошує нас на молодіжні служіння, запрошує нас на якісь свята наші християнські. Він запрошує на з'їзні служіння, які так в Жилуцьку були гарні такі служіння. І він запрошує нас на нічні молитви. І ми двоє молодих людей, два хлопці, які тільки-тільки-тільки починається наша юність. Ми відкликуємося, ми відгукуємося на призив, я так розумію, на призив Божий, на те, що нам говорив Петро, скільки він нас просив, запрошував і так далі. І ми відгукуємося і йдемо на ці служіння, йдемо на ці вечори. І особливо пам'ятні були, принаймні для мене, коли ми, двоє молодих людей, сідали на велосипеди і їхали в Жилуцьк серед ночі, тому що нічна молитва. Ви знаєте, що це не асфальт, це бруківка в кращому випадку. В гіршому випадку це де можна було тільки проїхати. І ми приїжджали в цю сім'ю, вони нас зустрічали, ми приїжджали і мокрі, і грязні, але після того були прекрасні молитви. І ми до двох годин, до трьох годин, і пізно, вже навіть вранці ми верталися додому. І я тільки зараз розумію, що Дух Святий працював над нашими серцями. І так Петро працював, трудився над нами і приводить нас, я скажу так образно, приводить до невеличкого такого в лісі, невеличкого озерця, де навіть не було дороги до нього. І ми там приймаємо, таємно приймаємо водне хрещення. І був прекрасний хор. Був Петро, ще один брат і три сестри. І вони співали: «Всі, хто у Христа хрестилися, у Христа задягнулися». Отакий був, такі в мене гарні моменти в моєму житті я пам'ятаю, і це я буду пам'ятати все моє життя, скільки я буду жити, тому що брат Петро дійсно працював над моїм серцем. І це його плід, те, що я стою ось сьогодні тут перед вами, це його плід. І я був у нього присутній за півтора днів десь так лишилося. Мене запросив Віктор Кухарець, говорить: «Твій друг на відході, і ми пішли разом, ми його провідали, там зібралися внуки, зібралася родина, його діти. Ми співали, ми згадували. Я говорю: Петро, ти не панікуєш?» Каже: «Ні». Він був надзвичайно спокійний. І що мені запам'яталося в цей останній вечір? Його внуки, які вже вкусили місійної праці, вони говорять: «Діду, розкажіть нам що-небудь таке, саме таке, саму соль скажіть, що ви ще нам не сказали, що є у місійній праці. Ми хочемо від вас це почути». І він говорить: «Ви знаєте, що я вам скажу? Не захоплюйте дуже багато території. Ви не зможете євангелізувати всю Україну, але ви працюєте локально, ви працюєте на менш таких, на малих дистанціях працюйте, і успіх буде завжди при вас». І потім ми ще молилися, ми співали, ми згадували, ми говорили про багато речей. І що я хотів ще сказати, я питаю його: «Петро, ну скажи мені, будь ласка, от ти вже такий пройшов шлях, у тебе такий досвід місіонерської праці,
хто більше приймав Господа, старші люди, а хто більше відгукувався на призив на місіонерських полях, хто відгукувався швидше і більше, старші люди чи молодші. Він говорить, що, як не дивно, але, говорить, молодші люди відгукувалися швидше на цей поклик Божий. Не знаю, чому він не пояснив, але так було. І так, як колись Євген Євтушенко, такий співак, поет, говорив, що прокляття віка – це спешка, і чоловік стирає пот, по міру мечеться, як пешка, попав затравлено в цейтнот. Немає часу більше говорити, і я розумію це, хочу тільки вам прочитати одне місце Слова Божого для родини і для всіх нас. «І нині предаю вас, братія, Богу, і слову благодаті Його, могущему назидать вас более і дати вам наслідіє со всеми освященними». Хай Бог благословить всіх нас. Амінь. Слава Господу, брати та сестри! Цей вечір є славою для Господа. Погодьтеся зі мною, що Господь прославляється сьогодні тут. І я також хочу всю родину Федорчуків сказати вам, що ми також щиро співчуваємо вам від себе особисто, від сім'ї Тарасюків, Міхневичів, Кухарців, Давидових і, звичайно, всіх, хто проживає в Каліфорнії, багато племінників і внуків уже його там проживають, і ми всі співчуваємо вам. Коли приїздив, ми так говорили, дядя Петя на нього до Каліфорнії, то всі хотіли, щоб він був, приходив на ніч, всі хотіли, аж деколи, можливо, не годували один до одного. Чому він в тебе, а не в нас? Всі хотіли, щоб він побував в домі в когось. І нам дійсно дуже сьогодні хочеться, щоб прославився Господь його смертю, бо його життям він прославлявся. Звичайно, я теж один із тих, хто влився в цю сім'ю Федорчуків. І я влився, і ви знаєте, я відчував себе від самого початку, і сьогодні відчуваю своїм серед своїх. Це абсолютно так. От я, коли ми десь зустрічаємося або по телефону говоримо, ми просто свої люди. Я не знаю, так Господь розположив їх до мене і мене до них, що ми просто були дуже як рідні. Особливо з дядьком Петром ми були як друзі. Він відкривав такі таємниці свого служіння навіть мені. І я в чомусь не погоджувався. Я в чомусь говорив йому, навіть перечив бувало деколи. І я йому говорив: «Дядя Петя, так дивіться, ваше служіння ось тоді, в часи, коли Віктор зараз розповідав, як він покликав, Бог покликав його через його ж служіння, то в ті часи його служіння було таким сміливим. Воно було, він нічого не боявся. Я пам'ятаю, він працював в сільгостехніці, в Рафалівці. Коли б я з ним не зустрічався, бували такі моменти, я його підвозив до роботи або з роботи. У нас ніколи не було розмов, ну, просто про життя. Як там воно починалось, бувало, як діла, і далі все переходило. Церковне життя, місійне і так далі. Коли він приїхав в Америку і вже приїжджав туди, в Україну, він, сьогодні брат сказав, де він не міг доїхати чи долетіти, то він їхав велосипедом, мопедом, пішком. І навіть тоді, коли він не міг дійти пішком, він знаходив людину. Він одного разу знайшов мене і говорить, я дзвонив, чи, навіть, не дзвонив, а передавав через когось, кого були телефони, дуже рідкість була, що був телефон в когось. І він говорить, є одна людина, яка скоро буде помирати. Вона не знає Господа. Ти повинен поїхати туди. Я пам'ятаю, як це було для мене складно. Це було будівництво будинку свого. Ми будували будинок. І це було настільки... Ну, він говорить, треба поїхати. Просто я все залишав, поїхав туди. І коли ми приїхали, помолились, і батько, чи це, він сказав, обов'язково помоліться молитвою грішника. Я тоді не так було ще зрозуміло, що таке молитва грішника. Не так часто молилися офіційно такими молитвами, але він так сказав, помолись
молитвою грішника. І ми помолились, і ця людина через пару днів відійшла до Господа. Вона отримала це свідоцтво. Я хочу сказати, що він використовував все абсолютно. Що говорить Біблія про таких людей? Я зачитаю два вірші. У нас всіх дуже мало часу сьогодні, правда? Але всі хочуть щось сказати. 57 розділ пророка Ісаї, перший та другий вірш. «Праведний умирає, і немає нікого, хто б взяв це до серця. І мужі побожні беруться зі світу, і немає того, хто б це зрозумів, що від зла забирається праведний зі світу. Він відходить із миром. На ложах своїх спочивають, хто ходить прямою дорогою». Як ми так говоримо, дяді Петі були завжди прямі дороги. Він вмів. Сьогодні на цьому місці є дуже багато його друзів. Всі ви, навірно, знаєте, що він був дружелюбний, правда? І він всіх своїх друзів вмів розположити до духовної праці. Тому що з ним не можна було говорити про інші речі. Я до нього телефонував. Деколи я телефоную до його сина Петра, і підключається тьотя Аня, дядя Петя, і ми говоримо, не можна говорити про траковий бізнес, а про щось інше. Все зводиться в церкві, як у вас в церкві. Чи у вас на місію люди їздять. І в нього одне служіння було. І воно було від тої давності, коли брат Віктор говорив, і до останнього дня, до останнього часу. Тому всі ми сьогодні радіємо. Але я зверну увагу вашу на ось це місце, що я прочитав. Що говорив, що мав на увазі Господь тоді, коли він говорив це слово? Праведний помирає і немає нікого, хто узяв би це до серця. І мужні побожні зі світу беруться зі світу, і немає того, хто б те зрозумів. Останні слова, які я чув від дядя Петі, то він говорив, що він не жаліє, що він так прожив життя, як він його прожив. Але він думає, хто займе його місце. Він думав, хто займе його місце. Я говорю, так ваш Саша вже хороший слід вашої місіонерської роботи. Ваші внуки вже їздять по цілому світі. І на цій планеті Земля є ваші сліди. Але він переживав, хто займе його місце. Тому що в нього не було назви місії. Ми так називали місія дядя Петі. В нього не було, як я сказав, вона тоді була сміливою при Радянському Союзі. А на сьогоднішній день, можливо, при всіх лозунгах місійних, вона була така непомітна. І той, хто не побував там, де він був, як сьогодні брат свідкував, той, можливо, і до цих пір не зрозуміє його праці. А вона була сильна і велика праця, яку він робив. І коли я з ним, він був на весіллі в нас, і ми всі якось розійшлися, ми залишилися з ним двох за столиком, і він говорить мені, що які в нього плани. В нього були дуже великі плани. Там не довершив трошки. Там будинок молитви куплений, недороблений. Треба доробити. Поможи мені знайти людей, які просто віддалися б і поїхали в те село. Я говорю, я не знаю, як вам допомогти. Я не знаю. І він знаходив тих людей, і вони працюють. І тому хай Бог благословить родину всіх Федорчуків. Я знаю, що його молитви, це ті молитви, які становили і мене в свій час. Вони просто становили. У нас були дуже складні трудності. Деякі брати зовсім не розуміли нас, молодих людей, які рвалися служити Богові, де хтось розумів, що неправильно. Але ми в місті могли з ним схилятися, молитися, і він розумів. Хай Бог допоможе вам всім. І ви дійсно бачите його служіння, воно є сильним. І я думаю, що сьогоднішній вечір зробить когось тою людиною, яка, як тут написано, немає того, хто б зрозумів це. Хто це зрозуміє, можливо, поїде по тих місцях. Хай Бог допоможе усьому і прославиться ще і ще наш Господь. Йому вся слава. Амінь. Книга пророка Ісаї, один тільки вірш, 52 глава,
читаємо 7-й вірш. «Как прекрасны на горах ноги благовестника, возвещающего мир, благовествующего радость, проповедующего спасение, говорящего Сиону, воцарился Бог твой». Слава Богу, браті і сестри! Дорога родина, сім'я Федорчуків, ви стали благословенними і відомими, і поважаємо в слов'янському обществі через життя і служіння вашого тата. Наше глибоке співчуття всієї церкви, других церквей, так багато сьогодні тих, хто хочуть говорити добре про життя і служіння брата Петра Федорчука, і ми, звичайно, поспішаємо. Хай Бог утішить моє співчуття від церкви, від сім'ї, мене особисто. Я дуже поважав служіння вашого тата. Хай Бог благословить і поможе вам. Ви знаєте, також співчуття глибоке дочці Любі, яка, думаю, дивиться це служіння, не змогла бути. Хай Бог потішить і благословить тебе, Люба, там, на Україні. Благовісник. Возможно, а думаю, що не тільки, возможно, служіння благовісника нашого брата Петра не було крепко офіційним і юридичним, але його служіння було дуже добре відоме в областях України, в слов'янському народі Америки. Благовісник – це той, який йде і возвіщає, проповідує мир, радость і спасіння. Це те, що двигало життям вашого тата. Він любив Божий народ, любив Бога, Божий народ, він любив слов'янський народ, він любив Україну. Коли ми часом на молитві в понеділок забувалися помолитися за Україну, то він нам, служителям, напоминав: «Браття, треба помолитися за Україну». Дорогі друзі, ось це служіння, служіння благовісника, місіонера – це наше служення, це наша місія, в першу чергу там, де ми живемо. В нашій сім'ї, в нашому обществі, церкви і нашій роботі. Благовісник – це той, хто покликаний, Богом покликаний, проповідувати, возвіщати що? Мир, радость і спасіння. Усім залишаючим, ми залишилися жити на цій землі, скільки Бог дозволить, розуміємо. Нехай служення, похорони нашого брата Петра Федорчука нас вдохновлять. Ми є місіонери, благовісники. Наша місія – благовістити, проповідувати мир, радость і спасіння. Хай Бог усіх нас благословить. Будь ласка, зараз буде спів хору. Будь ласка, хористи, встанем. Чи хор буде сам співати? Хор буде співати. Хай Бог благословить. Thank you.
оселі твої. В славному небі всі скарби мої. Там є спаси. Дорогі слухачі, всіх, хто сьогодні дивиться нас і це служіння по інтернету. Якщо ми близька родина Петра Васильовича, нічого не скажемо сьогодні про нашого тата, ви нас теж просто не зрозумієте. Бо буває, що на таких служіннях дуже виходить так, що занадто багато вихваляють своїх батьків, чи то рідних, чи кого прийшла така участь. Але якщо ми нічого не скажемо, я думаю, що ви теж будете осуджувати нас. Тому зараз буде виступ нашої родини. І цей виступ почне брат Петро, це син Петра Васильовича. Він прочитає некролог, скаже своє слово. А далі вони мають так би цей список.
і будуть один за одним підходити і виступати, і закінчить родинне слово син Федорчук Алекс. Почне син і закінчить також син. Прошу. Слава Богу. Я мав би читати некролог, але я думаю, що в кожного у вас в руках є, ви можете прочитати самі. Я хочу краще зекономити час і подякувати вам за вашу підтримку. Я знаю, що мені буде не вистачати тата. Я кожного дня, в мене така робота тракіст, і проїжджав біля їхньої хати. І кожного дня, коли їду з такоми на спокін, я дзвоню, кажу, тату, я вже 167-му проїхав. Тато каже, я виходжу на вулицю, кажу, тату, ви дуже хворий, не виходьте, через вікно мене побачте. Але під'їжджаю до їхньої хати, бачу, стоїть на порозі з телефоном і рукою махає. Каже, я бачу, тебе зелений контейнер. Каже Петро, каже, я ні за кого стільки не молюсь, як за тебе. Постоянно ти через гори їдеш, ночами їздиш. Я дуже вдячний Богу і за тата. Дякую за ваші молитви, що ви підтримували його і фінансово. Він дуже радів. Останню ніч мені прийшлося бути з татом перед останню, декілька ночей перед тим він був в лікарні. І я кажу, тато, я хочу з вами провести цю ніч. Він був дуже довольний. Каже, я тобі розкажу все за своє життя. І ми цілу ніч говорили. Я дуже щасливий, що я ту ніч міг провести з татом. Він казав, Петя, каже, в мене старших всі дівчата, було п'ятеро дівчат, дочок. Я крепко хотів мати сина. І коли я родився, я був сьомий, бо ще моя двойняшка була Жанка шостої, я був сьомий, разом ми родились, і вона захворіла, померла. І тата не було, він був на шабашці, мама назвала мене Сашою. І тато приїхав, каже, я хочу мати сина, я хочу, щоб був він Петро. Я кажу, тату, і в мене буде Петро, в мене родився Петро, і мій син прийшов до діда, каже, тату, каже, як в мене буде син, теж буде Петро, він буде проповідувати слово. Я дуже вам дякую за вашу підтримку. Моліться за маму, щоб Бог її укріпив. Це нелегко. Сьогодні, може, легко їй, легше, бо ми всі разом. А коли вона сама лишиться, їй буде нелегко. Моліться за неї, не оставляйте її. Ну, я дякую вам за все. Амінь. Я теж хочу сказати слава Богу, що Бог мені дарував таку родину і такого доброго, любящого, щирого тата, який нас завжди любив вчити Бога і дуже любити людей. Він дуже любив людей з тих пір, коли я прийшла в їхню родину. Їхня родина дуже дружелюбна і хата завжди їхня переповнена людьми. Я дякую Богу за такого таточка, відкривши Слово Боже, я думала, Боже, тато вже пішов туди, де всі ми мріємо. Я прочитала Слово Боже, научи нас ісчислять дні наші, щоб нам приобрести серце мудре. Вот уже в свежих почках березы светит солнышко луч золотой, зацветут скоро яркие розы, а ты, папа, ушел на покой. Тебя встретили ангелы в небе, красоте той подобного нет. Ты ушел и оставил свой недуг своих 75, папа, лет. А сегодня собрались все вместе, и молитвы наполненный дом. Ты ушел, ты считал всех, но больше, чем 200. Все поют твой любимый псалом. Даже небо сегодня светлее, даже дал Бог, что нету дождя. Знаешь, папочка, я просто верю, Богом данный денек для тебя. Я и слов твоих не забываю, голубой, чтоб одела платок. Ты сказал, я же не умираю, только в небо зовет меня Бог. Твое тело мы завтра схороним, не пожав на прощание руки, но тебя мы всегда будем помнить, голубые, одевшие платки. Аминь.
Дійшла вічність, дорога для нас людина, це наш тато. Для нас він залишив своїм життям дуже багато прикладу, як вчив нас своїм життям, як ми можемо любити Бога, сім'ю свою і працювати для людей теж любити, що оточують нас. Він тяжко працював, старався забезпечити нашу сім'ю матеріально. Нас дітей вчив жити християнським життям і вчив слідкувати людям про Бога і хоч трішечки добра робити для оточуючих нас. І один з прикладів. Бувало, тато наш прийде з Кузнєцовська пізно з роботи і каже до мами: «Я хочу ще в цей день зробити ще щось добре. Я піду куплю булочок і занесу на хутір далеко, там, де живуть одинокі і вдови старенькі. Можливо, вони не мають хліба». І так повторялося дуже часто. Навіть за один день до його переходу, коли я його прийшла відвідати, він мені сказав: «Візьми ручку, візьми листочка і напиши всіх людей, кому я хотів би передати прощальне своє письмо, яке було написано раніше на аудіо, і ми його перепечатали. Воно було на 6 сторінок. І цей листок його з людьми був понад 50 людей. І навіть він сказав: «Закажіть книжку «Один з мільйонів» і вложіть разом з тими листами і передайте їх тим, за кого моє серце сильно вболіває». І зараз ми хочемо розказати, прочитати вірша, який написав мій чоловік Петро для нашого тата в пам'ять. «Життя прожито, річку переплито, вже своє поле перейшла душа, сторінку перегорнуто і закрито, життєва переступлена межа. Нелегка доля, непроста дорога, гори низині, каменистий путь. Та все життя посвячено для Бога, і в цьому головна життєва суть. Невтомна праця на полях місійних, Євангелії Божої сіяч, жертовність, відданість у справах благодійних, овець загублених усе життя сіяч. Життя прожити так не кожен може, і посвятити уділь не для всіх. Себе не шкодувати, хто так зможе, в нетомній праці свій скінчити біг. Ще вчора сім'єством на Божій ниві до праці рветься поспіша. Ще вчора всі думки про Боже жниво, сьогодні вічність перейшла душа. Життя прожито, річку переплито, випробуванням всім прийшов кінець. Ми віримо, отримує наш дідо за працю всю від Господа вінець. Амінь. Thank you.
Вибачатися, що деякі не будуть мене понімати, але попросили, щоб я по-англійськи говорила, так як нас дуже багато друзів прийшли з роботи і наші спонсора, то я буду просто свідчення розказувати останні моменти нашого діда. Last Wednesday morning, our grandfather, Peter Fedorchuk, passed away. And God gave us the privilege to be gathered together with our family, grandchildren, his children, my mom, and my aunts and uncles. It was just so gracious the way that the Lord planned it all out for us. The social worker and doctor scheduled a meeting last Wednesday at 9:00 in the morning and suggested that all the relatives gather together because they had to decide what to do with Grandpa and they had some decisions to make with the immediate relatives. So we gathered together at 9:00 in the morning at the hospital. And while our parents were gathered with the doctor and the social worker, and they were deciding to transition Grandpa to hospice care at home, as grandkids, many of us, we were there in the hospital room with Grandpa and just singing his favorite songs. We started off this memorial service by singing Tarzhestvu Evangelskaya Pravda. And that's a song that we sang almost every time we gathered together with our relatives for prayer and fellowship. It was one of Grandpa's favorite songs and probably the theme of his life. And we sang this song for Grandpa, among other songs that we sang for him. And there were several points. I was there on Tuesday, and he was still speaking, and he was even singing with us on Tuesday in the hospital room. And at one point, he even concluded in prayer when we were praying with David Fedorchuk. Grandpa surprised us by concluding in prayer. And on Wednesday, he didn't have enough strength to sing with us. But there were many points when David said, Дідо, вам нравиться, як ми співаємо? Далі співати? He would say, Grandpa, do you like it when we sing for you? Should we continue singing? And he didn't have the strength to speak to us, but with all his strength, he gave us a smile. And he smiled and nodded his head. And this happened maybe two or three or four times when David asked, Grandpa, do you like when we're singing for you? And with all his strength, he would just smile for us. And it was so heartwarming because he loved to sing. And that's a gift that he passed on to us as his grandkids. And we're so thankful for that. At one point, Tanya, my cousin, and I, she was holding Grandpa's right hand, and I was on the other side of the bed holding Grandpa's left hand.
And I remember Grandpa lifted up his arm as high as he could, as vertically as possible, and I was holding this hand, and he wouldn't let it down, and I knew he didn't have strength, but he just lifted it up as high as he could, and I recognized that he knew where he was going. He could already see that heavenly home from afar, and he was lifting his hand up to Jesus. And when my parents came back from the meeting, I shared this with them, and Tutya Raya and Tutya Ala and Tutya Valya, who spent the night with Grandpa the night before, they said he was doing that repeatedly during the night. They would hold his hands and they would cover him with the sheets, but he kept lifting his hands up as high as he could. He would lift them up. And they said, Tato, vidpuskajte ruki, you don't have strength. You don't have strength to hold your hands up. And he refused. He refused and just held his hands up as long as he could. And that was a testimony that we knew, he knew where he was going, and we knew also. And the very last moment when Grandpa passed away, I was standing on his left side, and Chucha Valya was holding his right hand. And Baba Anya Zamitala, that he was a little dehydrated. And so we said, let's put a little bit of water on a sponge and moisten his lips. And so I turned around to put some water on the sponge, and I gave it to my mom. And while my mom was moistening Grandpa's lips just to give him a little bit of water, at that moment, Tutya Valya said, Vinje uhodit, and we noticed that his body was changing, and at that moment, he took his last breath with his family, his grandchildren singing over him, with his daughters taking good care of him, just showing love towards him. And we just spent that morning in prayer and worshiping the Lord together, and it was just such a sacred atmosphere in the hospital room, one that we will never ever forget. And I'm just so thankful, because I remember on Tuesday when I visited Grandpa, I even prayed it out loud. I specifically said, God, would you please take Grandpa when the moment is just ripe, at the perfect, most beautiful moment. And the following day, I never would have imagined that that's exactly how it was. It was just the most beautiful timing, like we could never have imagined, that God took Grandpa away, and we were all there, circled around him, singing songs, worshiping God together. It was just a beautiful gift that God gave to us that we're so thankful for, and for everything, for all things. Truly, we don't want to make an idol out of our grandfather, because he was a man, but we are thankful, and for all things, we give glory to God. Amen. Thank you.
Я дуже рада, що я маю можливість бути внучкою діда Петра Федорчука. Він для нас був дуже великим прикладом. Він нас вчив служити. Він нас вчив, щоб ми кожен день старалися комусь розказувати про Слово Боже. І дуже після того, як дід помер, я дуже собі питаю це питання часто. Наскільки я трудуся для слави Божої кожен день? Наскільки я думаю про Царство Небесне кожен день? І я думаю, що кожен із нас має питати це питання один собі. Питати собі, чи я готовий, щоб на той день, коли Бог мене забере, чи він мені скаже ці слова: «Хороший, добрий раб, молодець, ти зробив працю, яку я тобі дав на землі робити». І я бажаю, що кожен із нас, коли наш день настане, так само, як ми можемо сьогодні говорити дуже добрі слова про нашого діда, щоб кожен із нас мав можливість теж ці слова, щоб були сказані про нас. Зараз ми будемо співати пісню, слова «Скоро день цей прийде, ми зустрінемося на небесах». І ми віримо, що скоро прийде цей день, коли ми будемо знову з нашим дідом. Слава Богу! Нам, батькам, приємно, що наші діти співають разом. Вони цінують один одним, казани, живуть дружно. Наш тато, я являюсь одним із зятів Петра Васильовича. Трошки волнуюсь.
маю честь так само посвідкувати. Не так багато я провів часу із своїм тестем, але ж споминаються мені такі часи, трошки важкі часи радянської влади, коли роботи не так можна було знайти по місту, і коли ми поженились з Світланою, декілька місяців я не працював. Просто такі часи були, і прийшлось нам з тестем моїм поїхати на шабашку. А мені так дуже було важко це зробити, молода дружина, вагітна була. Але тато говорив, тесть говорив: Сергію, батько, наш Бог позаботиться за нас, не переживай, все буде добре, ми поїдемо на Сибір, попрацюємо разом. Там багато знайомих в мене є, німців, які там проживають. Там зібрання є так само, все буде добре. І мені було легше це рішення прийняти, ми поїхали. І там я побачив свого тестя, який він на самому ділі є. Працювали важко на стройці, хто був колись на шабашках, знаєте. Приходить неділя, Сергій, ми їдемо на зібрання. Зібрання такі були скромні, десь він знаходив старших людей, знаходив вдов, які залишились одні. Чоловіки їхні загинули на війні, коли була Друга вітчизняна світова війна. Він їх знаходив, він завжди туди приносив булки. Він сам любив дуже булки. Знаєте, як воно буває в житті, що хто любить, той і вгощає тим інших. Після зібрання, каже Сергій, поїдемо там, треба старших людей посітити. Я думаю, що вони ще живі, поїдемо, провідаємо, якщо живі. Приїжджаємо ми до якогось дідуся, він такий вже дуже слабенький. Він питає, що вам треба зробити, бо в нас часу мало. Дідусь каже: ой, ви знаєте, хлопчики, ви такі добрі, а мені справді тут немає кому допомогти. І те треба зробити, і дробнима кому порізати. Я думаю, ну сьогодні ж неділя, якось хотілося б відпочити, ми ж працювали цілу неділю і тяжко працювали. І тоді я на самому ділі побачив свого тестя. Ну, думаю, куди ж я попав, такий в мене тесть, але маю слухати. В неділю, каже, можна різати дрова, в неділю можна рубати дрова, допомагати бідним, все це можна робити. Не смущайся, Сергій. Ну, таке життя було наше, просте життя. Багато можна сказати, ми зустрічалися з німцями, вони літературу давали. Він ту літературу трошки переживав, щоб ніхто його не продав за ту літературу. Знаю, що навіть і закопував через те, що іноді приходили ж наші, ці часи приходили власті, місцеві власті. Кажуть, у тебе є література, він трошки боявся, хавав. Ну, одна із книжок попала до мене. Я думаю, багато із вас хто читав, существує ли загробна життя. Сьогодні якраз це питання є актуальне для нас. Существує ли загробна життя, Рогозін написав. І моя віра, після читання тої книжки, моя віра зросла. І я просто мав гарні такі моменти. Не буду розказувати, бо час такий ограничений. Просто гарні такі моменти я споминаю, особливо з німцями, коли вони нас і в баню приглашали. І думаю, який мій тесть тут знатний, його якось знають, і там знають, і туди знають. Він просто не встигав поїхати по своїх старих місцях, провідати тих старушок, провідати тих стариків. А живі вони ще, я вже ж кажу, тут декілька років не був. Це була Куйбишевська область, там трошки до Казахстану ближче. Я був дуже, ну, як би сказати, мені було приємно, я був вражений своїм тестем, своїм батьком. Хочу коротко сказати за час еміграції нашої, коли настав час нам прийняти серйозне рішення. І воно мені дуже важко було, я багато плакав, мені навіть було неудобно, стидно.
Я не міг стримуватися і плачу, і не можу заспокоїтись. Ну, щось серце розположилось і хочеться їхати. Це був 89-й рік, весна. Мої батьки переживають, Світланини батьки переживають. І тато до мене каже, Петро Васильович каже, Сергій, ти знаєш, дуже серйозне рішення, ми так за тебе молимося, ми так переживаємо. Світлана каже, Сергій, це вже як ти рішиш, я вже не хочу багато за це думати, мені голова болить. Було дуже важко, я вам скажу, і багато критикували нас, і я й сам не знаю, чого моє серце так розположилось. У мене на той час вже була і робота непогана, і був заробіток, і вже все устроялось. І тато сказав, слухай, Сергій, поїдь до Устимки. Я думаю, багато із вас знаєте, хто така була Устимка. А можливо, в цьому волі Божої немає. Як ти на це дивишся? Кажу, тато, я сам з Полиць. Нас трошки по-іначому це питання розглядали браття. Якщо маєш бажання, серце розположене, маєш мир на серці, роби так, як тобі, так, як ти розумієш, маєш на те право. Але вас, Жулуцьку, я так розумію, не так трошки ви розумієте. Питання досить серйозне, і я це усвідомлюю. І, тато, я вас послухаю. Якщо нема в цьому волі Божої, то я вам обіцяю, я нікуди не поїду. Согласився, я поїхав до сестри Устимки. І ми оттуда виїхали щасливі. А моя жінка, свідок цього, тут є друзі з нами, які теж з нами там були. І моє серце наповнив мир Божий. Я приїхав додому, тату кажу, я не просив Бога, що мені робити. Я просив Бога, щоб він бачить моє серце. І якщо волі угодно, і він не забороняє, то я хотів би їхати. Тату кажу, заборони не було. Я готовий. І тато каже, ми будемо за вас молитися. По молитві наших батьків, по молитві батьків моїх, по молитві батьків Світланиних, коли ми пересікли вже границю, 89-й рік, це був, і мир такий Божий наповнив, Світлана свідок, друзі свідки, і такий просто Божий мир наповнив. І ми завжди ощущали батьківську молитву. Коли ми приїхали до Америки, хоча телефонні дзвінки були дорогі на той час, ми іноді дзвонили батькам, батьки питають, як вам там. Ми кажемо, ми дуже раді, що ви за нас молитесь. Ми серцем чуємо, ми серцем відчуваємо ваші молитви. А мама Світланина говорить, мама Аня, наші будушки мокрі, Світланко, ми так за вас щиро молимося. Бог позаботився, наші тяжкі роботи, які ми робили на шабашках в той час, закінчились. Ми мали дуже приємні часи, коли подорожували, 6 місяців ми подорожували. Бог благословив. Це така історія наша, що ми ніколи не можемо забути. Бог подарував нам чудових, прекрасних людей, сім'ю Гіпс, яка рядом з нами. Сьогодні є, зі мною вони сидять. І це по молитвах наших батьків, по великій Божій милості, Бог заботу свою проявляє до нас, з дружиною, до нашої сім'ї, до наших дітей, до наших внуків, у нас вже є 9 внуків зараз, по молитвах наших батьків, і ми Богу дякуємо. Ми дякуємо нашим батькам, як моїм, так і Світланиним батькам. Ми дякуємо всім людям, добрим людям, американцям людям, які нас щиро прийняли, які благословляли нас, любили нас. І допоможи нам Господь цю любов нести далі, передавати для інших людей. І нехай Господь нам цьому поможе. Дякую.
Слава Богу. I would like to say to all of our family and friends, especially our American family and friends also, that I would like to extend our thanks for your love to us in this time. Thank you for your prayers on behalf of our Father Peter. And we believe that these prayers have been answered. And although God chose to take our Father from us, He has heard our prayers and yours. He gave our Father strength to remain steadfast to the very end, steadfast in faith. He spared our Father from long suffering. And He has already given comfort to our mother and to us all in our sorrow. And God is comforting us even tonight by your presence. And we know that God will continue to comfort us by His Holy Spirit, who assures us that all those who die in the Lord shall be raised again to everlasting life. Jesus said, I am the resurrection and the life. He who believes in me, though he may die, he shall live. And whoever lives and believes in me shall never die. And remember that Jesus asked Martha, do you believe this? Yes, Lord, we believe. And it is only because we believe that we shall not sorrow as those who have no hope. Because we have this hope that our Father Peter is with the Lord in heaven. My name is Mike Tavern, and I'm a son-in-law of Peter Fedorchuk. And I'm married to Raisa, the youngest daughter of Peter and Anna. My wife Raisa left Ukraine in December of 1990 to join her sister, Svetlana, and brother-in-law, Sergei, who just spoke here in America. Raisa and her parents, they said goodbye at that time with many tears. They didn't really have any expectation that they would ever see each other again on this earth. America was a far-off country, and it didn't seem likely that the parents would ever come. But God had other plans. I met Raisa soon after she arrived, and we were married in July of 1993. I remember calling Raisa's father in Ukraine to ask for his blessing on our marriage. And it's very hard to hear him over the phone. It was difficult to speak, but he gave his blessing very readily. And many times afterwards, my father-in-law affirmed how happy that he was to have me as his son-in-law. He received me with open arms and treated me as a son. Well, after my in-laws, mother and father-in-law, Peter and Anna, immigrated to America in June of 1994, they lived with us for 6 months. And I can say that it was a great blessing to our family. You've already heard that Peter, my father-in-law, was away often on mission trips in Ukraine, sometimes for 6 months at a time. But you know, even when he was with us here, it often seemed to me that he was a man with a mission. He frequently seemed in a hurry to accomplish the goals that he had set for himself, and there were few things that could slow him down or deter him from accomplishing the goals that he set for himself. I remember his love for the soil, for the ground, for the garden, plants, for anything that reminded him of Ukraine. You might say that you could take the man out of Ukraine, but you couldn't take Ukraine out of the man. And he would sometimes arrive at our house on his bicycle, and he would slip into the backyard unnoticed to work in our garden. And it was only when one of the children looked out the window they would recognize, oh, Dit Petro is here. He's working in the backyard. Many years ago, my father-in-law helped me to dig a pit, a sump pit, and drain trenches under my house. And one night, after we were digging for several hours, I was ready to go to bed, and I told my father-in-law to go home, but he wouldn't listen. And instead, he continued digging all night under my house until 5 in the next morning. I
without him, I could not have finished the work. My father-in-law loved to sing. He loved to talk about the Lord. He loved to share stories about his mission work in Ukraine. And he dearly loved his wife and children. He loved his grandchildren. He would often bring them candy, and he would smile at them. He would give them a hug. He would tell them about the Lord. And I know that he often encouraged them to be missionaries. That was his great desire. When he came in 1994, and our son Daniel Peter was only a few weeks old, he gave us a little Ukrainian grammar book, and he dedicated to our son. And he said, I hope that you will learn Ukrainian and that someday you will be a missionary. And I remember that my father-in-law would never scold or get impatient with his grandchildren. Well, I want to say to you grandchildren to treasure the memory of your Did Petro. I know that you will. And to love and care for your Baba Hanya, who you still have. And also to be a light for the Lord wherever he has placed you, whether it's here or some other place. And in this way, to honor the memory of our dear father, indeed, Petro. May the Lord comfort each one of us. Слава Богу, дорогі брати і сестри. Всі щось розказують, а я просто пригадала, як було колись в дитинстві. Нас було 5 старших дівчат, а потім хлопці були. То коли ми були старші дівчата, всі хотіли, не хотіли чи хотіли, але треба було заготовляти дрова. Так як хлопців не було, то треба було дівчатам. То старші дівчата зрізали, а менші гілляки обрубували і палили на кострах. Теж пригадується, як тато свіжі булочки приносив з пекарні, як він шоколадне масло купляв. Я думала, як я виросту, то я буду багато вже того масла купляти. Як я виросла, того масла я ніде не бачила, я не знаю, де він його знаходив. І пригадуються зимові вечори, коли тато читав Біблію або розказував просто біблійні історії. Наш тато, він був вчитель недільної школи, але так як тоді було нелегально, то він, можна сказати, підпільна недільна школа тоді була. Мені тільки один випадок запам'ятався. Це була зима, і було дуже багато снігу. І він збирав всіх дітей, і це було в буденний день після вечірнього служіння. Назбирав багато дітей, і всі групками маленькими йшли до Стрільця Григорія на хутір, щоб проводити таке різдвяне свято. Я пам'ятаю, ми туди прийшли, хата маленька, в лісі майже, і близько хат не було, але все рівно вікна були закриті товстими одіялами, через те, що було опасно, щоб ніхто не побачив, що там. Навіть світла тоді ще там не було на хуторах, а просто була така лампа, що керосинова. Наш тато просто сказати, любив робити, на пенсію не спішив. Тільки 2 роки тому, коли вже його нирки почали слабо працювати, йому лікарі сказали, що тобі треба йти на пенсію, щоб краще інсуранс мати. Тоді тато согласився, щоб оформитися на пенсію. А до того часу просто жили скромно за мамину пенсію. Він каже, якщо я піду на пенсію, я не зможу їхати на Україну. Що мені поїхати на 3 неділі? То нічого. Якби хоч на 3 місяці, він менше як на 3 місяці не їздив. А вже пізніше, як він заболів, мені часто приходилося його возити на апойтменти. І він завжди спішив лікарам щось про Бога сказати, просвідкувати. Коли лікар казав, що я теж віруючий, тато з такою радістю повертався додому. І часто лікарі казали, що ми не можемо ліків підібрати для вас. Але наш лікар є Христос. І він з радістю і з новою надією на Бога йшов додому. Але в кінці вже останній рази, коли я його возила на апойтменти, один лікар каже, ми просвітили його жлудок і побачили велику рану там. І такої рани не буває без раку. Ти можеш татові сказати, що в його, ми думаємо, що в його рак? Я кажу, тато, доктор Кептик каже, що в вас є рак. Тато так не то, що улибнувся, а засміявся. Каже,
Я не боюся помирати. Я кажу: доктор Кептик, я думаю, що ще з наркозу тато не вийшов. Бо я йому кажу так, що у вас рак, а він просто сміється, каже: я не боюся помирати. Доктор Кептик каже: ану ще раз йому скажи, я хочу побачити його реакцію. Тато ще раз засміявся, каже: я не боюся помирати. Каже: Христос заплатив за мене свою ціну, і я знаю, куди я йду. І я помирати не боюся. І пізніше ще були різні апойтменти. Коли я возила його на апойтмент, лікарі з слізьми на очах говорили: ми так хотіли б допомогти твоєму татові, але, на жаль, ми нічого вже не можемо зробити. Одне, що ми можемо робити, щоб йому не боліло. І тато все весь час молився: Боже, якщо волі твій угодно, щоб я вже помирав і все, зроби так, щоб мене не було болі, щоб я не роптав. І Бог почув його молитву. І врачі просто кажуть: такого крепкого чоловіка, як твій тато, ми ще не зустрічали. Бо в такому стані люди дуже боліють і просто кричать від болі. А він до кінця казав: мені нічого не болить. Тільки в самому кінці казав: коли я сижу, мені нічого не болить. Коли я вже стаю, тоді починає боліти. Я дякую за ваші молитви і за все. Нехай вас Бог благословить. Багато було спроб для того, щоб приїхати попрощатися з батьком рідним. Мене не пустили на сьогоднішній день. Ми знаходимося тут і мені дуже важко говорити, вже ми більше місяця плачемо за батьком, що він був живий. У нас кожен вечір був розговор тільки за нього, тому що це було для нас дуже неожиданно. І ми знали, що пройде час розлуки, але до цього я лічно не була готова. І я думаю, і з рідні нашої також ми не були підготовлені, що так швидко Бог забере нашу тата. Але за місяць я нужду ставила на Западній Україні, було слово, що Бог підготовляє його, він праведник і буде мати багато нагород. І що дуже багато хотів ще зробити справи на Україні, він все бажання його було їхати сюди. Але те, що він хоче зробити, він вже не зможе зробити. І Дух Святий проговорив, що ту справу, яку він хотів зробити, я тобі буду влажувати в серце, і ти будеш це продовжувати. Я це не настільки серйозно восприйняла, думаю, що тато поживе, ще приїде. Ми привикли, що часто указання давав, щось сказав, питав, цікавився, само більше це він, тому що він жив цим служінням. Але, на жаль, він не приїхав, і ми не побачились. І для нас це велика трагедія, тому що півжиття жив тут нас. І кожного року по два рази ми на рік приймали його і знали, що він багато мав планів, бажань, хоча не всі виконувалися і в нас, і в нього. Але так сталося, що просто його не стало. Це для нас трагедія велика. І знаючи, що батько віруючий, він достойний нагороди великої, більше, ніж ми навіть думаємо, але нам дуже важко це восприйняти. Кожен раз про це ми думаємо і переживаємо. Просто я більше зараз розумію, кожен вечір спілкуюся і молюсь до Бога. І я розумію, що небо для нашої рідніше стане. І вже стало для нашої родини. Тому що частина нашого родства вже в небі буде. А ми ще в дорозі. Ми не знаємо, що нам прийдеться пережити. І я разом з вами, ми разом і плачемо. І тяжкі для нас дні, це сумні просто. Нема такого вечора, щоб ми просто не то, що плачемо, просто вичитаємо, тому що саме більше ми мали з ним спілкування, це по служінні, по житті. Просто, я не знаю, мені казалося, що це буде дуже далеко цей момент, коли будемо прощатися з батьками. Для мене це дуже важко пережити ці моменти.
Але одне тіше, що ми маємо надію на Бога, маємо спасіння, маємо віру, що ми зустрінемося там у небі з ним. Хоча нам дуже хотілося, щоб він жив і жив і жив. Хай Бог благословить всіх нас, нашу родину, щоб ми ще сильніше стали, дружніше. Мамо, ми вас любимо. Тримайтесь, всі сестри, брати. Хай Бог благословить це служіння, яке буде проходити. Ми будемо дивитись, ми будемо бачити вас. Не дивлячись, що наш батько не мав великих рангів, не мав великого сану, але Бог просто його використовував. Ви знаєте, я зараз думаю за його служіння, і я думаю, що наша родина більш, може, зараз ми більш роздумаємо, що наш батько був дійсно посвячений Богу, він дуже любив людей. Він, наша молодь до нас, яка приїжджала, було таке, що на місіонерській точці були різні конфесії. І Бог давав йому таку мудрість, він міг містити кожного. І крім того, він вчив навіть не раз і мені казав, Люба, старайся любити всіх, не дивлячись, що навіть вони не так розуміють, як ми. І ви знаєте, це роками приходило, і слава Богу, ми в цьому двигаємося, рухаємося. І я дивлюсь на нашого тата, він не знав, що таке ресторани, не знав, що таке готелі. Він дуже скромно жив. Там, мабуть, не всім і присниться, як він приїжджав з Америки. Він дуже багато допомагав фізично людям, організовував нас, заставляв. Ми просто йшли по селах, просто шукали бідних людей, і зараз ми цим живемо і що можемо робимо. Не дивлячись, що ми старалися бачити просто бідних, самонещасних. І Бог використовував. Зараз дуже багато дзвонків ідуть, я не знаю, до мене дзвонять люди, просто кажуть, що такого просто брата не... Ну, рідко зустрічали, тому що він дійсно був іскрений, Божа людина. І там, де через нього Бог повідкривав церкві, він був дуже жертвеним. Це слово більш підходить, тому що посвяченим. Я просто знаю, я вірю, що багато людей з вашої церкви, вони довіряли йому, тому що знали, що він старався служити, як іскреним бути, чесним. І дякуючи тому, що він нас любив, Господа, любив людей, Бог використав його. І не одна церква є на Україні, дякуючи його усердію, його просто настирливості. І ми дуже раді. Для нас це не то, що гордость, просто ми пишаємося. Я думаю, що для нас всіх приємно, що у нас такий батько був. І він для нас стався прикладом, він став просто для нас стимулом, і те, що він хотів зробити, деякі речі він мені говорив, ми будемо старатися робити, скільки Бог дасть сили, мужності і мудрості. І просто хочеться ще більше, більше просто бачити таких людей, як наш тато. Я не хочу з нього зробити ідола, щоб ми преклонялися, але ми просто... Для нас це є приклад. І хай кожен задумається особо молодь, я призиваю, що в такому возрасті, як наш тато, він просто йшов, він біг по людях, не ходив, а бігав. І щоб ми робили те, що Бог говорить в наше серця, щоб ми не жалкували за своє життя, тому що воно таке коротке. Шановні брати і сестри, ви знаєте, це один із... Я приїхав з України зараз. Ну, самий неприємна причина була цей раз приїхати. Тому що приїжджав багато разів, але цей раз була сама неприємна причина. Моя дружина, вона не приїхала, і з дітьми, п'ятеро дітей, вони зараз дивляться нас по телебаченню, не бачать все, що тут робиться, і так само сестра Люба. Я хотів би вас попросити, тому що
Получається, там ще є трошки невеличка програма, тобто є ще люди, які хочуть сказати своє слово. Якщо ви зможете знесайти, і якщо ми затягнемо там на 6-15 хвилин, наприклад, служіння, якщо ви зможете простити нас, то було б добре. Зможете? А, окей. Я дуже вдячний, що я народився іменно в цій сім'ї, в тата, мами. Буквально за півгодини до його смерті я з ним говорив по телефону. І я йому просто кажу: тату, я вам дякую за те, що ви виховали мене християнином. В батька 55 рідних, які пішли від нього, всі діти, всі внуки, всі правнуки, вони всі в церкві, всі віруючі, всі служать Богові. Слава Ісусу Христу! Це, знаєте, коли мені було 18 років, і в мене був вибір, або їхати на шабашку, або йти в біблійну школу. І він каже: ти знаєш, ти на шабашку, гроші заробити завжди встигнеш, іди в біблійну школу, будь місіонером, і відправив мене в біблійну школу. І так розпочалася моя християнське життя, життя місіонера, життя, скажімо так, в служінні, в церкві. Я пам'ятаю, коли я був ще малим підлітком, мабуть, 13 чи 14 років, мене батько вже взяв на місію і повіз в Березову Рудку. Я моєму другові, Сережі Мурзи, розказую, кажу: ти знаєш, мене батько Березову Рудку, та це Полтавська область, привів туди. І я таким образом перший раз з ним на місію поїхав. А він каже: ти знаєш, мене також твій батько, мені також було 14 років, повіз туди. І я, говорить, там запалився і захотів бути місіонером. Зараз він пастором в Полтаві. І зараз я читаю, оказується, багато людей, на яких він зробив своє вліяння. І через то у нас немає багато часу, я не буду говорити те, що я планував. Шановні брати та сестри, шановні друзі, знаєте, наш тато, він за час своєї місії не випустив ні одної брошури, він не зробив ні одного відео, він не зробив ні одної реклами, чи що він там робив. Хоча він постійно робив це, їздив на місію. В нього багато що він для нас залишив як приклад. І що він нам навчив? Ви знаєте, кожен, хто залишає цей світ і оставляє своїм дітям легасі, оставляє своїм дітям якесь наслідство. Я думаю, що ж батько для нас, що тато для нас залишив, для мене, яке наслідство, чи гроші, чи хату, чи якесь багатство, чи якийсь бізнес. Нічого такого, тому що в нього нічого не було. А що він залишив? Це любити Бога і служити людям. Я дуже просто вдячний йому за те, що він це залишив для мене, він це залишив для нашої родини. І якщо, у нас є таке бажання, що якщо вдруг є люди, які через, на яких батько повліяв, або Бог повліяв через його служіння, і у вас є свідоцтво, ми хотіли б написати через деякий час книжку просто про його життя. Ви можете звернутися до нас і розказати це свідоцтво. І одне місце з Біблії прочитає, це Марка 16 розділ, це його любимий вірші. «І сказав їм: ідіть по всьому миру і проповідуйте Євангеліє всій тварі. Хто буде вірувати і креститься, спасен буде, а хто не буде вірувати, осужден буде». Знаєте, його саме більше бажання було, щоб люди спасались. Нас зараз дивляться наші родичі. Це Міткевичі, Кілюхи, Шапірки, Ільїни. Це на Україні родичі, які дивляться. І саме величезне бажання батька було якраз для них, щоб вони, ті, хто ще не знають Бога, прийняли Ісуса Христа в своє серце. Це його заповіт був, щоб вони просто покаялись. Тому що якраз тато наш спасся не за того, що він їздив на місію і багато що робив, а він спасся і за того, що він повірив Ісусу Христу. За того, що він просто віддав своє життя Ісусу Христу. І я просто радуюсь. У мене було таке мікс філінг. Я тоді, коли я знав, що батько помер, і два часи
Небеса ночі. Я був в Сінгапурі тоді на конференції. І ви знаєте, і мені жалко, я плачу, і з другої сторони, мій дух радіє, тому що я знаю, що він пішов на небо, тому що він зі співом, він просто з радістю на устах пішов до свого тата. Слава Ісусу Христу за те, що він нас так сильно любить. Через того, хто нас дивиться, і що ви не знаєте Бога, покайтесь, прийдіть до Бога, прийміть Ісуса Христа в своє серце. Просто будьте Його дітьми, тому що це сама величезна привілегія, яка є в житті на цьому світі, щоб ми не навчилися тільки жити, щоб ми навчилися помирати. І тато, він просто помер з радістю, пішов до свого батька. Я славлю Бога, що він учив нас не просто жити, а учив нас помирати. Амінь. Для мене честь, як одному із ваших друзів присутніх, також ділитися своїми враженнями, співчуттями і передати також вітання для вашої родини від місіонерів Полтавщини. Я зачитаю тільки декілька речень, які передадуть всю характеристику, яку ми вже чули, але це свідоцтво навколишніх, тих, кого немає тут в Америці, це люди, які спаслися через служіння, яких брат Петро залучив, закликав служити Богові. Це служіння, це свідоцтво одного з пасторів, який став пастором завдяки служінню брату Петру, його слова. Найбільше мене вражала жертовність брата Петра. Він складав свою невелику пенсію та пожертвування, які йому давали, і при першій можливості їхав на Україну, щоб зібрати команду і проповідувати Слово Боже. Зараз у тих місцях утворилися церкви, працюють місіонери. Дорога родина та церква, ми дякуємо Богу вам за те, що ви благословляли вашого батька, дідуся, на місіонерські поїздки в Україну. Нехай Господь винагородить вас своїми щедрими благословеннями. Прийміть від нас слова потіхи з вічного живого і завжди актуального Слова Божого. Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, Отець милосердя і Бог потіхи всілякої, що в усякій скорботі вас потішає. Ваші брати та сестри, місіонери з Полтавщини. Цей лист від церкви християн Віри Євангельської Полтавського об'єднання. І від цього мені приходить на згадку слова Ісуса Христа, який дивився на вдову, яка поклала своє пожертвування. І він сказав, вона дала найбільше. І інші слова, які Христос наводив, як притчу, він казав, що зерно, яке падає на землю, воно мусить померти, щоб воно принесло дуже багато плода. І для мене життя брата Петра є тим свідоцтвом, що він намагався бути цією зерниною в цьому Божому полі, яке є світ. І ми, коли з дружиною сиділи тут, розсуждали, моя дружина каже, мені цікаво, кого він більше переживав, знав, своїх внуків чи неспасенних душ. І я не знав, що відповісти. Я думаю, що він однаково любив усіх людей. І він намагався виконати волю Божу. І тому я знаю, що є багато людей, які благословляли брата Петра, які переживають, що буде далі. І тому ми закликаємо, в кого є ще цей вогонь, який запалив вас, брат Петро, до служіння. Можливо, ви не їздили ніколи разом з ним, але ви сіяли в його служіння. І через ваші пожертвування, через ваші благословіння він міг їхати туди, збирав копійку до копійки, цент до цента, для того, щоб посіяти Слово Боже там, на Україні. І якщо у вас є таке бажання продовжувати цю працю, будь ласка, дайте знати про себе. Підійдіть до брата Петра Бачинського чи до Саші Федорчука і дайте знати, що ви хотіли далі бути в цій команді, в цьому строю євангелистів, проповідників, сіячів Слова Божого для спасіння душ, які ще не пізнали Ісуса Христа. Хай Бог благословить вас, вся родина Федорчук.
вибачаємося перед всіма, хто ще є записаний на цьому списку. Вибачаємо вам, тому що час дуже швидко біжить. Просто я хотів би, щоб короткими словами співчуття нас просто просили, дзвонили, поділилися, поділився пастор Леончик Віктор, церква Суламіта, де ми знаємо старшим пастором Володимир Моніч. Також я хотів би це дуже коротким, 2-3 хвилини, не більше. Пастир церкви «Шлях до спасіння» Олександр Кальчик, тут є пастир з Мозеслейка Бобчанік Петро. Я хотів би, щоб ви зараз всі по 2-3 хвилини коротко сказали своє слово. І після цього хай родина Годунків заспіває пісню, і на цьому ми кінчаємо. Дорога родина, дорогі близькі, рідні, брата Петра, який сьогодні відійшов, чи вже раніше відійшов до свого Господа, якому вірно служив, прийміть мої щирі співчуття від нашої церкви Суламіта, де є старшим пастором Володимир Моніч, також від старшого пастора, брата Володимира, який сьогодні не зміг бути тут, є поважні причини. Також особисто від мене, від моєї сім'ї. Хай благословить вас Господь, і хай Дух Святий втішить вас, ваші серця заповнить цю втрату, яку ви сьогодні несете. І хай слово, яке сьогодні ви говорили, так багато про нього, хай те слово, яке він сіяв, воно виросте в ваших серцях, в дітях, в внуках, у правнуках. І щоб кожного з вас, коли прийде час і з нашого життя ми будемо відходити, хай за кожного з вас говорять так само люди. І хай слово спасіння, воно шириться через вас завдяки тому, що воно було посіяне в ваших серцях. Книга «Буття», 2:7. «І створив Господь Бог людину з пороху земного, і вдихнув у лице її дихання життя, і стала людина душею живою». Таким чином прийшло життя на землю. Небагато часу пройшло, і Господь скаже інше слово. «У поті лиця твого будеш їсти хліб, доки не повернешся в землю, з якої ти взятий, бо порох ти і до пороху повернешся». І між цими двома фразами Господніми є довжина життя людини. Воно є всяким, буває плодовитим, буває по-різному його люди проживають, по-різному говорять, коли людина відходить з землі. Але між цими фразами з пороху ти взятий і в порох ти повернешся. Вийшов дух життя, і все те, що ми говорили сьогодні, що ми чули, воно вже було в минулому. Але одне я б хотів би ще нагадати всім нам, поки є живі батьки, людина не завжди усвідомлює, скільки молитв уста батька і мами несуть перед Господом. Який захист молитви батьків роблять для нас, тих, хто живемо на землі. І ми не завжди це розуміємо, поки є живі наші батьки. Хай молитви вашого батька, вашого діда, вашого прадіда оберігають вас. І хай ваші молитви тепер несуться перед Богом, якому є слава навіки. Амінь. Дорога родина Федорчуків, сестра Анна, всі діти, внуки, правнуки, ой, всі родичі, які є, щире співчуття прийміть від мене особисто, нашої сім'ї і нашої церкви «Шлях до спасіння». Хай Бог благословить вас і потішить вас. Не скорбіть, як ті, котрі не мають надії. По правді, ви маєте надії. Ваш тато любив Господа, ваш чоловік служив Богові. Він вже вдома, а ми ще всі в дорозі. І як Саша вже говорив переді мною, по правді, сьогодні оця родина, яка всі внуки, які виходили на цьому місці, всі християни, це, по правді, є заслуги вашого тата і мами. Ми сьогодні хоронимо героя віри, простого, скромного брата, труженика, який вправі сьогодні сказати для мене життя Христос, а смерть – це недбання. По правді, він міг сказати разом з апостолом Павлом, я не знаю, що вибрати, влече мене те і друге. Хотів би розрішитися з тілом і бути со Христом, це насправді набагато краще. І він правду улибався, коли Арія казала про те, що в нього вже рак, і він був готовий до переходу. Але казав, ставати в тілі, що хотілося б для вас, або для людей, які не знають Бога. І остання його була проповідь в середу, тиждень якраз перед своєю смертю. Коли він говорив в нашій церкві, вже не був ограничений. Казали, скільки можете, скільки маєте сили, говоріть, брат Петро. Якраз його зять Петро
був відповідальний за служіння, і він говорив своє слово. В кінці він сказав: «Маю ще бажання, як дасть Бог ще мені здоров'я, поїхати на Україну, потрудитися». Але Бог вбачав зовсім друге. Господь для нього приготував набагато краще. Забрав його в небесні оселі. Така Божа воля. І тому я знаю для нього звичайні слова, які записані в книзі пророка Даніїла. Я розумію, що сьогодні він вже не возгордиться, якщо ми говоримо щось в його адрес. Тому що він цього не чує, йому вже все рівно. Що ми скажемо про нього? Для нього дуже важливо, що сьогодні скаже Господь. І я вірю, що Господь сказав для нього: «Добрий, вірний раб, в малому ти був вірний, я на дно тебе поставлю. Войди в радость господина твоего». Пророка Даниила, 12 розділ, 2-3 вірш. «Ібо многі з спящих в прахі землі пробудяться, одні для вічної житті, другі же на вічне поругання і постравлення». І особливо третій віршик, дуже люблю його. «І розумні будуть сіять, як світіла на тверді, і обративши многих правді, як зйозди вовеки навсегда». Обративши многих правді, буде сіять, як зйозди навеки і навсегда. І ще одне місце, друге послання Петра, перший розділ, 10 вірша. «Поэтому, браття, более и более старайтесь сделать твердым ваше звание и избрание, так поступая, никогда не прикнетесь. Но так откроется вам свободный вход в вечное царство Господа нашего и Спасителя Иисуса Христа. Так откроется вам свободный вход в вечное царство Господа нашего и Спасителя Иисуса Христа». Драгоценные слова, прекрасные слова. Відкривається вход в вічне царство. Це саме головне – нам достигнути неба. А як відкриється? А тут вищий апостол Петро описує: «То ви, прилагаючись йому все старання, покажіть вірі ваші, добродетель, розсудительність, воздержання, терпіння». І брат Петро, покійний, показав цю добродетель, розсудительність і в кінці – любов. Любов до грішного світу, любов до вас, дорогі діти, внуки і правнуки. Хай Бог благословить вас. І останнє моє побажання для вас, дорогі внуки. Взирай на кончину жизни вашого дедушки. Подражайте вірі його. Хай вас Бог благословить цьому. Амінь. Дорогі присутні, дорога родина Федорчуків, я хочу висловити вам щире співчуття з приводу смерті вашого чоловіка, батька, дідуся. Від своєї родини, від себе особисто, від нашої церкви, примирення з міста Мозослейк. Хай Господь потішить і підкріпить ваше серця і допоможе вам в цю нелегку годину покласти всю надію свою на Бога. Я хочу піддержати вас словом з Біблії, такі слова, притчі, 22 глава, 1 стишок. «Доброе ім'я лучше большого багатства». І добрая слава лучше серебра і золота. З братом Петром Васильовичем я знайомий приблизно 45 років. І в моїй ранній молодості він для мене залишив такий позитивний вплив на мене. Я виростав в селі, де майже не було віруючих. Наша сім'я і ще декілька чоловік. І в тому селі його швагро Степан Федосійович був директором радгоспу. Мій старший брат був особистий водій Степана Федосійовича, і він там мав деяку працю, приїжджав, і ось він вечорами приходив до нас. Брат Петро приходив до нас, і що мене перше вразило? Це його посмішка, його щире відкрите серце, яке розполагало до себе. І він, здається мені, що він не дивився на вік. Він міг з дітьми, з молодшими, з підлітками, він міг спілкуватися, як з рівними собі. І це кожен раз, коли я зустрічався, коли на з'їзних служіннях в Жолудську приходилось бачити, я не знаю, як до кого, ну до мене він завжди підходив і запрошував зразу до себе на обід. І він завжди був щирий, відкритий. І, ви знаєте, в житті моєму були моменти, де мені було тяжко, де було прийняти якесь рішення. Я за порадою до нього звертався, як до старшого брата.
І я отримав від нього добру пораду. І його порада була, знаєте, дивлячись не зі сторони плоті, а дивлячись з Божої сторони, як на це дивиться Бог. І я вдячний Богові, що Бог допоміг мені ось такого брата зустріти в своєму житті. І ще вам скажу, ось оце, що сказали сьогодні, що він не був багатий, він був бідний. Але я знаю, я вам скажу те, що ніхто не сказав. І, мабуть, ви такого не знали. Коли я приїжджав сюди в 96-му році на лікування своєю 14-річною дитиною, і я був в його домі не один раз, і ось одного разу ввечері, ви знаєте, він так, тільки 2 роки як приїхав з України, ще він ніде нічого не міг, і він підсів біля мене і каже: «Я хочу пожертвувати для тебе, але в мене так мало грошей, в мене тільки всього є 47 чи 49 доларів». Я десь тут їздив, не знаю, біля Кента чи де, не знаю, якийсь горошок там собирати. І там по декілька доларів їм платили, не знаю, там декілька днів треба було працювати. Може тиждень на тих 47 доларів, там взагалі копійки їм щось платили. І він каже: «Я хочу пожертвувати тобі ці гроші». Друзі, я не міг, я такого не зустрічав в житті своєму, нічого не мавши. І він старався тільки для других, де бачив, що якась десь трохи нужда, він туди. Звісно, я не зміг погодитися, я не зміг взяти, але це була жертва. Це було тих 2 лепти. Друзі, оця його доброта, вона через все життя, оці всі свідоцтва, вона проходила через все його життя. І він думав за те, щоб робити добро іншим. Друзі, хай Господь благословить, щоб, як сьогодні брат переді мною сказав, дивлячись на кінець життя, де він простягував руки, він казав, що він бачить ангелів, і взирає на кончину їх житті, ми підражали їхній вірі і таким, як брат Петро. Я хотів би ще сказати слова потіхи і слова підбадьорення сестри Ганни Федосіївної. Я знаю, що вам тяжко більше, ніж всім. Діти мають свої сім'ї, внуки, вони ще молоді, може, до того всього не осознають. Але я вірю, що Господь вас не залишить. Оці всі добрі діла, за які говорили за брата Петра, я знаю, що вони в рівній мірі принадлежать і вам. Тому що ці всі труднощі, і ці розлуки, і ці молитви, і ці труди, які через все життя своє він звершав для Господа, то ці труди звершали і ви. Було для вас нелегко залишатися вдома. Коли чоловік ішов допомагати другим, служити другим, і їхав на довгий час, хай Господь вас укріпить і утішить. І для брата Петра я хотів би сказати: я розумію тебе, ти будеш проїжджати по цій 18-ці не один раз, але ти не побачиш там тата. Я це знаю з практики свого життя. Але знаю, що він там у Господа. І йому там набагато краще. І оці болі, труди його закінчилися. Він не повернеться. Хай Господь допоможе нам жити так, щоб ми з ним там зустрілися. Хай вас всіх благословить Господь. Йому слава. Амінь. Дорогі друзі, я тільки 30 секунд скажу. Один автор сказав так, що найкраще, як можна провірити віру чоловіка, це дивитись на віру їхніх внуків. Не віру дітей, а віру внуків. Сьогодні ми свідки чоловіка віри. Сестра Аня, хочу вам таке теж сказати одне, що я думаю, набагато більше було таких братів, як брат Петро, якби в них була така жінка, як ви. На самом ділі, сьогодні набагато більше було таких людей. Спасибо вам. Пам'ятаю, коли була перша поїздка на місію на Україну, років 16, і я мав можливості 3 мати поїздки, такі з братом Петром на Україні, де ми пересікались в місті. І тільки один спомин. Пам'ятаю, ми однажды вийшли на базар, мали 8 зібрань в день. Однажды вийшли на базар, і ми думаємо, ну, заспіваємо всім серцем. Знаєте, така пісня молодіжна, будемо співати. Співаємо, ніхто не підходить. Брат Петро каже: «Слухайте, заспівайте пісню «Я не хочу марно часу провести». «Понесу я віз Христа». Каже, от прийдуть люди. Ми думаємо, ну, хорошо, взяли пісенник, почали співати. Дивимося, і люди підійшли. Один такий дядько підійшов великий, каже: «Заспівайте ще раз цю пісню». От якось навіть брат Петро знав, які пісні навіть цим людям. І дякую Богу за такого чоловіка віри, якого я знав у своїй житті. Дорога родина Федорчуків, наші односельчани, прийміть наші щирі співчуття від родини Годунків, від нас всіх.
хай Бог вас потішить. Я хочу одне сказати. Я дуже радий за брата Петра, що він дуже гарно закінчив свій біг. Я здесь лишь странник, странствую в мире, на родину я свою спешу. Скоро расстанусь я с этим миром и в край небесный. Я войду в белых одеждах, ангелы встретят, где вместе с ними пребудем мы, облегши силой Его святою. Будем славить петь псалмы. Пусть ветер веет, несутся тучи и угрожают мне здесь вокруг. Я знаю то ли, что Бог могучий со мной пребудет, как верный друг. В белых одеждах ангелы встретят, где вместе с ними пребудем мы, облегши силой Его святою, мы будем славить петь псалмы. Минует беды, пройдет и горе, увижу Иерусалим, и воспою я там песнь победы, и вечно буду с отцом моим. В белых одеждах ангелы встретят, где вместе с ними пребудем мы, облегши силой Его святою, мы будем славить петь псалмы. Белых одеждах встретят, где вместе с ними пребудем мы, облегши силой Его святою, мы будем славить петь псалмы. Дорога церква, слави Господь Чорч, дорогі друзі, наші гості, які прийшли сьогодні в цей вечір, щоб разом з нами посумувати. Ми дуже дякуємо вам. Ми бачимо вашу любов, ми бачимо вашу повагу до нас, тому що затрималося зібрання, а ви майже 100% залишаєтеся тут. Ми щиро дякуємо вам. Хай вас Бог благословить.
Моя остання об'ява. Завтра буде зібрання в 11 годин в Кенті на кладовищі. Якщо хтось може, будь ласка, приходьте. Ми будемо проводжати в останній путь нашого дорогого тата, дідуся. Після того, як брат Сергій Константинович скаже своє коротке слово, ви зможете після молитви зможете пройти, хто не спішить додому, ви можете пройти з тієї лівої сторони біля тіла, ну, ще раз глянути. Хай вас всіх Бог благословить за ваше добре серце і за вашу любов до всіх нас, до родини Федорчуків. Божих вам благословить. Сестра Аня і вся ваша сім'я, виражаю глибоке соболезнування по причині смерті вашого мужа, отца для сім'ї, дедушки, і завжди іскренне желаю божественного утішення всім вам, і моє желання, щоб ви і всі, хто відноситься к этому родству, всегда ходили перед Богом верно, чтобы в небе могли встретиться с тем, кто для вас очень дорог. Я повторюсь то, что говорил в среду в нашем служении. Вы знаете, переход брата Петра необычный. В субботу 13 числа он позвонил ко мне и говорит: «Пожалуйста, дай мне слово в воскресенье, чтобы я мог обращение иметь к народу, потому что я буду уже оставлять эту землю. Может быть, я немножко своими словами передаю». Я говорю: «Брат Петро, я думаю, что вы еще будете жить. Если я буду еще жить, то ты дашь мне еще в следующее воскресенье слово. А я прошу тебя, дай мне, пожалуйста, слово в это воскресенье. Я хочу весь народ поблагодарить, и мое будет обращение такое к народу». Когда я пришел в церковь, вы знаете, я обратил внимание на него, что действительно уже лице даже говорило о том, что его физические силы очень-очень слабенькие. Брат Сережа Мазурец и брат Петр Федорчук, его сын, они вдвоем его провели к кафедре, и он сделал свое краткое обращение к народу. С благодарностью за то, что церковь его благословляла на миссионерское служение, что он был в церкви, и в обращении сказал к отцам, матерям: «Если ваши дети будут желать ехать на миссионерское служение, вы их всегда благословляйте». Говорит: «Я мой труд уже совершил, и я буду отходить к Богу». И говорит: «Мои дети плачут обо мне, но я, обратившись к ним, сказал: дети, не плачьте, а провожайте меня с песней». Вы знаете, я когда услышал в среду с утра, что он в госпитале, и когда сделал звонок, а Светлана, дочь, сказала несколько минут тому назад: «Наш отец умер», — подумал сам в себе: вот это переход праведника. Это редкостные случаи в народе Божьем, чтобы так люди чувствовали свой переход, и чтобы такое было обращение: «Не плачьте обо мне, а провожайте меня с песнею». Я не знаю, что делается в духовном мире, но предполагаю, что он видит, может быть, сейчас это служение, и видит, как замечательный хор и весь народ Божий с добрыми свидетельствами, сказанными в его адрес, его провожают в небо. Я в заключение нашего служения читаю слово, которая записана в 21 главе Откровения 7 стихом: «Побеждающий наследует все, и буду ему Богом, и он будет мне сыном».
Дорогие, в моих рассуждениях я думал, много доброго сказано за брата Петра Федорчука, и вправе к нему отнести слово, которое записано в Деяниях святых апостолов за Варнаву. Вы помните, сказано было за него слово. Он был человек добрый, исполненный Духа Святого и веры. Вправе такое слово сказать. Но когда брат Борис Ковальчук зачитал слово за тех, которые ходят и проповедуют мир, и сказано слово, как прекрасны у них ноги, думаю, вот такое служение он совершал. И я вспомнил слово, которое говорится за одного ветхозаветного праведника. Вы знаете, как его называет Петр в своем послании? Проповедником правды. Ной, проповедник правды. Дорогие, или же апостол Павел так о нем тоже вспоминает в своем послании. Дорогие, Петр Федорчук был проповедником правды. И этому нужно радоваться. Такая его была проповедь, что дети все в истине ходят, внуки все любят Господа, и в селах, и деревнях знают о брате Петре Федорчуке, что он проповедовал слово правды. А брат Сережа сегодня еще говорил о том, что говорит, я удивлялся, поехали в Сибирь, и в Сибири его знают, правда? И там его знают. Он любил проповедовать слово. И шел вперед с победами. Победы, которые совершал, совершал во имя Господа. Для него звучит это слово, которое сегодня я зачитал с книги Откровения. Побеждающий наследует все. Для него предназначено небо, для него предназначено древо жизни, для него предназначено все, что Божий Сын приготовил для своих любящих. Он будет увенчанный за свои труды и венцом правды, за что мы готовы сегодня вместе сказать слава нашему Богу. Дорогие, мы должны утешаться тем, что такие люди жили и живут на земле, которые себя посвящают во славу святого великого Бога. И взирая на кончину их жизни, будем подражать ихней вере. Дорогое родство, будьте вы благословенны и утешены Господом. Провожайте его с песнью. Так он сказал сам о себе. Значит, он знал в своем духе, что он будет иметь встречу со своим Господом. Я весь народ благодарю, что вы сегодня с вашей стороны уделили время для того, чтобы прийти в это служение, для того, чтобы поддержать родство молитвою и благословить это родство. И я вам благодарный, что вы сегодня здесь в этом служении, и хочу просить вас, чтобы вы сейчас все поднялись на ноги, и мы будем совершать нашу заключительную молитву, затем молитва «Отче наш» и «Благодать». Молимся. Боже наш, перед Тобою нашим великим и благословенным Богом, мы нашу молитву совершаем, и мы в молитве Твое имя благословляем нашего великого Господа славы за то, что мы имеем в Тебе нашу надежду и нашу вечную жизнь. Слава Тебе за то, что Ты есть жизнь вечная, и только в Тебе все наши обетования. Господи, и когда наши близкие, родные, друзья переходят в небо, мы не скорбим, как прочие, которые не имеют надежды. Но мы знаем, Господи, что они переходят в небо, в обители вечные, которые Ты приготовил для своих любящих. Господи, я уверен и в моем сердце, что брат Петр Федорчук перешел к Тебе. Ты его встретил как победителя, как проповедника правды, как того, который посвятил себя для служения людям. И немало свидетельств. И думаю, было бы еще больше, если бы время было бы дано для других говорить слово
И если бы те поприезжали, которые проживают на Украине, недостаточно было бы времени для свидетельства о доброте этого мужа. Господи, это нас утешает, что такой добрый след, оставленный братом Петром, Господи, и он сам сказал в лице церкви, что дети пусть не скорбят, а провожают меня пусть с песнею. Сегодня, Господи, здесь пение было, сегодня доброе свидетельство было, чему мы радуемся, и от этого утешается наша внутренность. Господи, однако же мы понимаем, что на земле и в печали наши родные и близкие, когда, Господи, расстаются, еще, может, вспоминая о жизни своего отца, дедушки, жена будет вспоминать своего мужа неоднократно, может, заплачет. Однако же, Господи, мы в нашей молитве сейчас для них просим и утешение Твоей заботы, и Твоего благословения. Да будет Твоя милость с ними, Твоя благодать и Твое утешение. Утешь сестру Аню, семью всю, и, Господи, охрана Твоя и забота Твоя пусть будет с ними. Наша молитва во имя Иисуса Христа перед Тобою, Отче Небесный. Аминь. Отче наш, сущий на небесах, да святится имя Твое, да придет Царствие Твое, да будет воля Твоя и на земле, как и на небе. Хлеб наш насущный подай нам на каждый день, и прости нам долги наши, как и мы прощаем должникам нашим. И не веди нас во искушение, но избав нас от лукавого, ибо Твое есть царство и сила и слава во веки. Аминь. Благодать Господа нашего Иисуса Христа и любовь Бога Отца и общение Святого Духа со всеми нами. Аминь. А моя просьба ко всему народу Божьему, который будет оставлять паркины, пожалуйста, обращайте внимание на ашерскую службу. Понимаю, что машин очень много, и осторожность при выезде должна быть у всех, без исключения. Или то старшие, или то молодежь. Пожалуйста, обращайте внимание, когда будете выезжать из паркинов, будьте очень осторожны. Мира и благословения для вас. Кто желает пройти, пожалуйста, вы будете проходить здесь, и такое прощение будет с братом Петром с вашей стороны. Я це місце люблю читати часто. Перше послання до коринтян, як і
дорогі брати і сестри, хто приїхав. Дорогі брати і сестри, хто приїхав здалека десь, або ви залишаєтеся тут ночувати, будь ласка, після всього, як ми вже будемо розійдемося, ми просто разом повечеряємо тут на місці, в одному тут із залів. Ми не хочемо, щоб ви їхали голодними, бо, можливо, десь хтось буде їхати на Орегон. І взагалі, хто буде оставатися, будь ласка, це касається в основному, хто приїхав далеко і близька родина. Не спішіть уже.